Після ракетного удару в Чорткові пошкоджені 438 квартир. Про це повідомив голова Чортківської громади Володимир Шматько. За його словами, комісія міськради обстежила домівки людей. Загалом через вибухи пошкоджені 34 багатоквартирних будинки. Вже зараз розроблено механізм нашою місцевою комісією, і ми спробуємо допомогти людям компенсувати з місцевого бюджету частково ці збитки. 74 заяви вже подано, і також 20 заяв прийнято від представників власників квартир, які постраждали. Суми збитків сягатимуть мільйони гривень. У квартирах вибиті вікна, зруйновані балкони та пошкоджені міжкімнатні двері. Комунальники тимчасово заклеїли вікна плівкою. Ось ці багатоповерхівки пошкоджені найбільше. За словами голови громади, будинок в аварійному стані. 9 квартир зовсім непридатні для проживання. Руйнувань зазнали також 9 приватних будівель, 4 установи та 18 закладів бізнесу. Відновити будівлі підприємцям коштуватиме приблизно 1 800 000 гривень, каже Володимир Шматько. Окрім цього, вибухова хвиля пошкодила 3 заклади освіти. Попередньо пораховані збитки для закладів освіти – це вже більше 300 000 гривень на закупівлю цих вікон та дверей, які зазнали руйнувань. Травмувалися під час вибуху і люди. 8 з них досі в лікарні. Загалом за медичною допомогою звернулися 28 осіб, каже голова. Будемо виділяти по 10 000 гривень їм так званої моральної компенсації. Тому що медична допомога надана і надається в повній обсязі безкоштовно. Нагадаю, 11 червня близько 22 години 4 російських ракети вдарили по Чорткову. Вони пошкодили житлові будинки, тоді 22 людей госпіталізували. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.